Всім доброго дня, з вами канал The Gun TV і я Олександр. Хочу вам показати таку бомбезну ігру. Да, я відійшов від темати про ферми, там все таке. Але, ну, на даний момент просто відійшов. Так як, в принципі, це те саме, що і ферма ця ігра. Тільки не втічці, скажемо. І з більшим реалізмом. Так, цю історію зараз я пропущу, скажу вам тут. В общем, хлопець, самий старший в сім'ї, була війна в країні, його батьків повбивали, але цього йому розказував, десь там є далеко територія, на якій війни немає, що там десь дід живе, в общем. І після того, як всіх його родичів вбили, він вирішив піти. А туди він йшов довго, коротше, він туди йшов. 7 тижнів щось. Коротше. І оце іменно він туди вже дійшов, і зараз це буде. Він туди йшов, тому що там нема війни. Там можна почати життя заново. Наш персонаж, йому 18 років, він молодий. Ось то. Не буду читати назви, бо зараз не так почитаю. Ігра з дуже проробленим крафтом. І тут взагалі, скажімо, реальне виживання в ті часи. Тобто тут треба буде построїти будинок, завести сім'ю, городи там теж все вирощувати, строїтись. І поступово тут дуже велика система прокачки. Так, зараз тут обучення. Це русифікатор недавно вийшов на цю ігру. Якщо хочете теж русифікатора скачати, пишіть. Я скажу, де я його взяв. Тут так само навики, все прокачується. Дуже прикольно. Карта така немаленька. Прикольна. Є рибальство, є полювання. Ну, дуже багато всього. Тут практично, дивіться, можна гілочки ходить збирати. Рослини. Поступово, якщо дійти, то можна буде, ну, кірка треба. Дуже-дуже все так пророблено. Реалістично. Звіробій? Де він? А. Ну, не помішає нам така травичка. Я про цю ігру вже просто дещо бачив і, в принципі, так і на ходу й розказую. Ось перше поселення. Зразу тут можна прокачувати і вирощувати, починаючи курей, потім більші тварини. Ну, це поступово. Зразу воно, мабуть, доступне не буде. А потім і можна буде там і корови, далі взагалі можна відкривати всякі кузні, ковальні, швейні, і шити, і що хоче робити. Ну, бачите, мале дитя. Воно, мабуть, через якийсь час стане великим. Ну, як великим, виросте. Так само ж тут є сезони. Тут і зима, і літо, і осінь. Це ти, діда? Возраст 55 років. Ну, я це читати не буду, я це вже проходив, в общем, я прийшов запитувати, де мій дід. Назвав його ім'я, сказав, що дід помер, що, типа, від нього нічого не осталося. ТДТП, і, типа, він мені сказав, якщо хочеш, можеш десь за селом построїти будинок. Дав так, якби, пораду. Тут можна вкрасти. А мені цікаво, що буде, якщо вкрасти. Ну, я не буду зараз красти. Так само. Утвердіть 50%. Ну і в нас тут появилось завдання. Камінчики назбирати, зробити кам'яний топор, зробити 5 дерев, солома. От соломою я тоді морочився, думав, де взяти солому. Прийшлось читати в підсказках, в журналі там писало. Тут чітко, тут журнал є, тут все пише. От не знаєш, де, тут все розпише. Ну, перш за все, треба каміння назбирати, бо це... Бо це взагалі не просто. Каміння тут дефіцитне. Поки що.
Тут торгівля продвинута. І гра на ранній стадії розробки, а вже дуже багато всього в ній є. Дуже багато всього. Ягоди. Не зріла я ягода, що не зрілий гриб. Так, в общем, я ж каміння шукаю. Якої муки я тут грибами бігаю? Каміння трошки треба назбирати, бо треба і кірку зробити. А де те каміння взяти? Дуже така приємна атмосферна ігра, дуже гарні краєвиди. Не заставляє вас з мечом бігати і людей різати. О, перший камінь. Хоча тут є полювання, і тут деякі є хижі звірі, вони вас можуть поранити. Так само тут уровень життя є. Треба теж харчуватися персонажу. Ось тут бачу багато каміння, треба його позбирати. Бо каміння потрібне. Зараз будемо шукати місце, де краще поставити будинок. Бажано не в суто в полі, треба нам, щоб були ресурси. Ну тут каміння я тільки ще не бачив. Так, ось тут багато деревини, і там є деревина. Я думаю, десь тут можна буде ставити. Це що якесь болото. На F5 зохранятися. А, залежні глини, нічого собі. Цікаво. Ось тут такий лісок прикольний. О, ось тут я буду ставити. Дуже таке прикольне місце. Мені подобається. Так, що в нас є? А в нас нічого немає. Так, хай буде кірка тут, факел. Все, факел додався. Нажимаємо кнопку Q, робимо кірку. Нажимаємо кнопку Q, здання, дом. Ага. Нам так якби треба за вже пару брусів мати. Треба кірку додати в інвентар. На друге місце, двоєчка. Все. Рубаємо. Лопата необхідна. Це, як я зрозумів, потрібна лопата, щоб сам пеньок викорчувати. Так, я ж вже занадто багато. Трощу, нещасне дерево. Треба 5 дерев зрубати. Чому так багато? Хату зразу буду просто з віток робити. Бо ж тут так само можна стіни робити, які хоч. А підняти викш не можна в домік? Викш так до водички, наскільки можна. Так, там якісь ягоди. Кірку. І товчем. Так. Тепер знов треба рубати. От версія ігри 0.1.1.3. А що буде, як, не знаю, вона доробиться. Хоча, в принципі, мабуть, компанія не дуже велика, якщо чесно. І приблизно буде, як з ігрою The Forest. Вона буде просто поступово більшити. Хоча я вам скажу, зараз в ній все одно дуже багато всього є.
Дуже багато. Ну, считайте, фермер. А камінчика забрати. Якщо ви хочете, щоб я, ну, ферму грав, фермі симулятор, я буду. Я взагалі, я не так і як не як буду грати. Просто зараз думаю. Якийсь так, дядько, перегружений. Якийсь термін пограти цю ігру. Цікаво. Так, беремо кірку. Опача, все, є перша стіна. Дивіться, нажимаємо R, редактувати, можемо вікно поставити, що хоч. Можемо стіну зробити із каменя, і таку, і сяку. Мені тут хай буде вікно. Ні. Ось так, о. Ну, тут вікно не в тему, просто стіна. Ось тут хай буде вікно. Тут вікна не треба. На 4 фронти це забагато. Так, тепер чого не вистачає? Бруса, ветки і одне, і друге. Ну тут такий ліс прикольний. Деревина є. Сезон тут міняється кожні 3 дні. Ну це так як ігра, ну ж не чекати же ж справжніх 90 днів. Тому для нас в 30 раз скоріше зроблено. І це я ж рахую, що правильно. Так, хочемо пити. Зараз підемо з річки нап'ємося, я ж все ж таки хату построїв. Ось де. Бігати не можемо. Так, червоним вимає вода. Точніше, синій колір, голубий. Те, що ми хочемо пити. Я казав, що не міг взагалі зрозуміти, де взяти солому. Так, випили ми води. Потім прочитав, що в камишах десь там у воді, десь тросняки якісь, типу. Взагалі не зрозумів, як це, де це. Ой, неправильно я трохи зробив. Ні, ну хай, в принципі, буде. Ні, треба вертатись. Все ж таки, дядько перенагружений. Колода важить, вона, я не помню, 20 кілограм чи скільки. А, де. Я не зрозумів поки що, де тут навантаженість персонажа. Не пише. Солома, треба 20 соломи. І бруси треба. Але я спершу піду за соломою. Назбираю неї трошки запасом.
Ми, походу, хочемо їсти. Треба щось хороше. Нехай буде яблуко. М'ясо. Це ми тепер. Ось, оказується, де ці камиші. Я зразу пішов, не те шукав. Там очерет росте, я думав, що очерет треба. Ось отримали новий уровень виживання. Ну і нам же ще ж треба деревина. Стопе. Знову перенавантажені. В принципі, будинок зараз буде готовий. Це, скажімо, самий простий. Якщо стіни з дерева робити, трошки пішло б більше часу. Можна і кришу зробити, також не соломи. З часом будинок тут ламається, нібито. У нас є тепер вогонь. Домик зразу з ліжками ставиться. Ну, не фешн вікно, нічого, зайде. Встановіть ловушку для кроліків. На кнопку Alt тут є типа такий зір. Треба зробити ножика, мабуть. Так. Нож. А де ловушку встановити? Десь у лісі, звісно, а де ще? Я не впевнений, що тут, іменно тут бігають кролики, тут кабани можуть бігати. Десь ось тут, думаю, більш реально. Так, де ловушки? Останнє, друге. О, ловушки. О, тут ловушка для птиць. Грісіна є. Рибальська сітка. Середня. Ще така, нічого собі. Все. Дерев'яні копі. Охота на дикое животное. А, копьё кидать можно. Все, уже понял. А кинуть? Ага. Опа. Чётко.
що кролик не попався. Йдемте на ведмедя. Єдине, поки що не зрозумів я. Так. Де ж все ж таки тут пише? А, ось до 30-35. Господи Боже, не бачив ось цього. Там і гроші написані. Охота на дикої животної. Тихо. Я бачу ова якихось. Все. Я не знаю, наскільки вони добре бачать. Да. Де моє коп'є? Так, вов, я що попав? Де коп'є? Можливо, я попав десь в мову. Прийдеться коп'є робити. На одне коп'є йде одна. Нічого собі. О, і що воно? Так є воно. Де? Що за прикол? Так, не мажеш його десь. Тихо. Ні, вьотка. Ай-яй-яй, о, там обігаючи. Треба вище брати. Господи, з такою точністю. Де моє коп'є? На цей раз я його не йшов. Время года і сезону там ще написало, я вам вже розказував суть. Дайте. Та Господи Боже. Ні, головне, багато тут я бачу вже, а попасти в це ніяк. Де вони? Пав? Куди моє коп'є побігло? Амінь. Тут не одне коп'є треба, їх треба. Капець. Треба рубати дерево. Щоб зробити коп'є. Вже бачу забори хтось поробив. Вже тут лука можна зробити. Другий рівень треба.
Ну, бачите, тут багато всього. Треба щось з'їсти знову ж таки. Гриб, свіжий вис. Їда, не отруюся. Так я хоч мимо натравитися, а грибом ні. Не дивно ж? Так, а де вже дівся наш? Я його викинув чи що? Де дівось коп'є? А, ось доде вона. Так, можливо, полювання на оленя я перенесу на другу частину, якщо ви захочете. Пишіть в коментарі, як вам ігра взагалі, чи будете ви неї, чи хочете ви неї бачити на моєму каналі. А так, я вам дякую за перегляд. Слідкуйте за каналом, пишіть коментарі і до побачення.